Кращих правозахисників Миколаївщини нагородили традиційною відзнакою «Юрист року». Вітали переможців на щорічній церемонії в сесійній залі обласної ради. Серед лауреатів, як заслужені правовики, так і ті, хто тільки вчиться зампрофесії. На сцену підіймалися відомі адвокати, нотаріуси, представники органів юстиції та апарату суду. Усього ж цього року почесні нагороди отримали 18 миколаївських юристів. За словами організаторів, захід проводиться для визнання заслуг наших правозахисників та популяризації професії напрямку юриспруденції. Єдина програма поощрення юристів. Более того, региональная программа, более того, это единственная на Украине программа, которая объединяет и юристов государственной сферы, и частных юристов, нотариусов, адвокатов. Ни при одной власти, какие были в Украине, а я уже адвокат, частный юрист, практика юридическая 22 года, а как адвокат 19. Первый раз меня вообще как-то, наградили. Приятно, даже, знаете, как это сказать, удивительно, не приятно, а удивительно, что как-то меня отметили.